думку мене як директора, учителів, є дві складових оцього всієї назви, цієї Лего, скажімо так. Є шість цеглинок, які нам пропонують, да, Лего компанія, яка забезпечила кожного учня, якщо ви бачили, це шість таких великих конструкторських наборів, скажімо так, вони великі, да? І наші учителі до нас звернулися, українські виробники, вони виготовляють так називаємо зірочка, але наші вчителі розробили програму «Крабикова рефлексія». Є вже методичний посібник. Ось і це нічим не гірше, чим Лего і ось цих шість цеглинок. Бо, на мій погляд, цих шість цеглинок – це більше для дитячих садків, ніж для першої школи. Є другий момент – ось ці саме Лего-комплекти, які надані. Це конструктори, які дають змогу дітям розвивати мислення, які спонукають до розвитку моторики, моторика руки спонукає до розвитку і логічного мислення і так далі, тому подібне. Це дуже добре, але є знов деякі моменти в цьому, тому що деталі дуже маленькі, і в кого є маленькі діти, ви бачили, 6 років – це ще не зовсім. Можна маленькі? Якщо ваші вчителі кажуть, що ці шість цеглинок, просто з досвіду моєї вчительки, мені дуже моя вчителька подобається, вчителька мого першачка. Здавалося, що шість цеглинок – це ну, ні про що, і це іграшовий матеріал. От я вам просто одну вправу, як вона нам показала на батьківських зборах, я навіть інакше до цього стала ставитись. На кожен колір вона давала досить довге речення, в якому цей колір там а-ля там, навесні, перші зелені павуни пробиваються крізь землю, ставить зелений, потім синій колір, жовтий і так шість. Потім вона перемішує, розбирає і просить дітей повторити, скласти ті послідовність і озвучити речення. Це не гра. Насправді. Якщо вчителі не розібралися, то напевно не розібралися. Почекайте, зараз ми зовсім про інше говоримо. Я говорю, що просто з шістьма цеглинками дуже багато вправ, дуже легких, які більше підходять для розвитку дітей дошкільного віку, ніж шкільного віку. Оскільки, коли в класі багато учнів, є ще дуже багато інших методиків, які теж будуть спонукати до якихось таких скажімо так, у грі можна вивчати новий матеріал. Оскільки все ж таки нова українська школа, ми ж не забуваємо про надання якісних освітніх послуг, і дитина повинна розвиватися і отримувати нові знання. Дякую, пане.